на українській правді. Що пишуть такі новини? Це Гатило про оширення Євромайдану. Пишуть. Скільки людей вийшло? Не точно. На Майдані говорять мільйон, а... Не понятно. Дивляюся, які фотографічні приколи. Що у вас за шнурок, що він дає? Живлення? Так, да, акумулятор. Thank you.
Горець, сьогодні такі новини цікаві. СБУ зараз розслідує кримінальні справи за статтею про захоплення державних органів влади. Тобто ми бачимо, що якщо ми не скинемо цю владу, то будуть судити опозиціонерів всіх по всій строгості закону. Тобто по строгості їхнього закону. Відповідно, знову ж таки, вже ми бачимо, що дехто там може казати, що там завірився в опозиції. Ну тепер і опозиції нема куди відступати, бо позаду масові арешти опозиціонерів. Який канал? Найчесніший. Найчесніший канал чесних новин. Та Турчину сьогодні зажег. По 30-50 тисяч людей. Так. Ні, це Кремля прилетів з Москви. Так, я закрив. Я переб'ю вас. Я... Я агітував. Ви, якщо чужий, не знімайте. Я агітував людей. Правильно, от бачите. Агітував людей, щоб люди голосували за Мирний Союз. Так, Ось Іванович. Кіїв прийму, запомнив. Я тут прийму, зараз. Ось. Я вас бачу, ось. Голову чоловіка, запомнив? Прямо, ні, ви повернули голову. Добре. Ось вам, пожалуйста, Азар в одной рукой говорить.
що вам йде Євросоюз, а другою рукою, другими глазами і ртом, говорить, що митний союз агітирує, а там більше воєнний завод. На, ми, на ракети в нас, да, на ракети. Ми ж Москвою, коротше, работали раніше. Поэтому там Осадчев, директор Осадчев. И они всех агитируют нафиг, соответственно, и семьи, и чтобы они в этой семье. А по Киеву таких военных заводов не один такой. Дякую. Ми запам'ятаємо, дякую. А де другий? Дерево. Мітинг ОПР, чекають бюджетники, їх переслідують люди в чорному з автоматом. Єврогулаг в Маріїнському парку. Скільки їх? Залі в інтернеті пішла вже форма. Я вибачаюсь, я хотів би